От купити завод за 34 мільйони гривень вирішила місцева влада Івано-Франківська. Кажуть, гроші на досить дорогу покупку без проблем знайшли у міському бюджеті. Навіщо місто збиткове підприємство і що з ним насправді збираються робити, про це розкажуть наші кореспонденти. Локомотиворемонтний завод – одне із найстаріших держпідприємств Івано-Франківську. Через збитки в цьому році Кабмін виставив його на торги. Стартова ціна – майже 34 мільйони гривень. Покупець знайшовся одразу – Івано-Франківська міськрада. Таку ідею подав міський голова і її підтримали депутати. Щоправда, не всі. Наприклад, Адріан Волгін не розуміє, звідки місто візьме такі гроші. Їх і так не вистачає навіть на вирішення поточних проблем. Де ми закриємо дірки, де ми знайдемо, наприклад, обладнання в лікарні, як ми зможемо підвищувати заробітну плату працівникам комунальних підприємств, якщо ми все хочемо скуповувати. Не в захваті від такої ініціативи і більшість містян. Своє невдоволення люди висловлюють у соцмережах. 34 мільйони – це лише частина суми, яку доведеться викласти місту, кажуть експерти. Адже за умовами конкурсу майбутній власник заводу повинен не тільки зберегти його, а й повністю модернізувати. А це ще як мінімум 100 мільйонів гривень. До цього потрібно додати і 15 мільйонів боргів, які встигло накопичити підприємство. Але мер міста запевняє, усе це врахували. Станом на сьогодні у нас є прийнятий бізнес-план, я не можу його просто оприлюднювати, такі умови фонду комунального майна, але це вкладення в річні, так по роках, це від 2 до 3 мільйонів в рік треба вкладати на вудро. Це не такі великі гроші. Капіталовкладення в кілька мільйонів за рік навряд чи зможуть виправити ситуацію, упевнене керівництво заводу. Адже підприємство перебуває у катастрофічному стані. Запустили його 1,5 століття тому, і нині все тут і морально, і фізично застаріло. На даний час підприємство ремонтує та надає послуги з ремонту радянського хламу, будемо так казати. Тому, щоб вивести підприємство на новий рівень, потрібна модернізація повністю всіх цехів. Тому казати про часткову модернізацію 2-3 мільйони в рік – це нереально. Але чи будуть вкладатися навіть ці кошти, директор заводу сумнівається. Він упевнений, мета покупки зовсім інша. Підприємство розташоване в центрі міста і займає територію майже 10 гектарів. Тим часом у фонді держмайна відмовилися визнати перемогу в торгах за Івано-Франківською міськрадою, оскільки вона була єдиним покупцем. І призначили повторні торги на 22 серпня. Мерія до них вже готується. До речі, локомотиворемонтний завод – не єдиний об'єкт, який міськрада хоче зробити комунальною власністю. Нещодавно мер повідомив, що місто готується взяти під своє крило ще й місцевий аеропорт. Магда Кривя, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.